Черговий будівельний конфлікт. Мешканці будинку номер 38 по вулиці Короленка у Кіровограді виступають проти прибудови аптеки до їх будинку. Із колективним листом люди звернулись до міської влади та засобів масової інформації. За їх словами, аптеку у власній квартирі збирається будувати сусід. Як з'ясувалось, у чоловіка є угода на оренду прибудинкової території. Мешканці кажуть, цього документа замало. Та й самі згоди на прибудову не дають. Люди бояться, що будинок довоєнних часів може не витримати такого випробування. Подробиці з'ясовував Сергій Михайлін. Все завалиться. Абсолютно все завалиться. І дім завалиться, і його тронь. За словами мешканців, будинок звели ще у 1938 році. Під час війни в нього влучила бомба. Відбудовували силами військовополонених та офіцерів-авіаторів радянської армії. Нині ж триповерхівка на грані аварійності. На дому видні скоби, дом стягнутий вже скобами, то значить вже стінки розрушались. Я лично, як будівник бувший, категорично проти всяких приділ пристроєк до цього дому. Із сусідом мешканці не можуть знайти спільної мови вже кілька років. Кажуть, чоловік вже робив спроби розпочати будівництво. Навіть спиляв кілька дерев. Однак протест людей його зупинив. Нещодавно завітав до мене, буквально сюди на роботу, і, як він сказав, я ставлю вас до відома, що я буду будувати там аптеку. І треба ваша згода. Значить, на те, що я згоду не даю, він мені відповів, що значить, я 15 років в цьому бізнесі, я якось вирішував питання і це буду вирішувати. Пані Людмила розповідає, одразу пішла до сусідів. Як виявилось, вони також дозволу на будівництво не дали. Люди вирішили написати колективного листа до влади та ЗМІ. Ми час від часу чуємо обвали будинків і в Одесі, і в Миколаєві, і де там були, і в Луганську, і у Львові. Ну, якось не хочеться, щоб Кіровоград попав у цю ж саму стручку. Сам чоловік у квартирі не живе, здає її квартиру наймачам. Поспілкуватися з ними нам не вдалося, двері ніхто не відчинив. Телефоном власник аптечної мережі дати коментар відмовився. Я не є лицо, яке дає кому-то які-либо коментарі по якому-либо поводу. У мене немає часу на це, тобто розмовляти ні о чому, я зайнят роботою. Відстояти свій будинок люди настроєні рішуче. Якщо роботи розпочнуться, збираються перекривати дорогу. Сергій Михайлін, Сергій Баранюк. День за днем.